Політична партія «За майбутнє», хоч і нова, створена у травні цього року та має серйозні політичні амбіції на місцевих виборах. У партії підтримують виборність місцевих чиновників усіх рівнів, бо тільки це дозволить людям без участі центральної влади самостійно визначати коло осіб, які дійсно відповідатимуть за регіональну політику. Всі партії, які представлені, за виключенням однієї, яка з'явилася тільки зараз, вони все вже це чули. Хто хоче голосувати за це, вони вже якимось чином там для себе вирішили, що потрібно голосувати. А люди, які дивляться на перспективу, дивляться в майбутнє і поєднують своє життя з країною, з нашою країною, потрібно обирати нові сили, але сили, які об'єднані професіонали, чесні професіонали. Це саме ми. І наша політична сила має підібрати тих людей, які фахово, з розумом, мають досвід, мають бажання і будуть працювати над розбудовою кожної територіальної громади і нашої Дніпропетровської області. З розумінням справи повинні чути і маленькі територіальні громади, і великі територіальні громади, і вони поєднуватися повинні бути інтересом. Всім повинно гідне життя надаватися, можливість так жити. Генеральний директор Нікопольського феросплавного заводу Володимир Куцін віддає перевагу рішучим діям влади. Генеральна лінія в партії – боротьба з корупцією, і це, запевняють її представники, єдина запорука реальних змін. Якби в нашій області та Україні в цілому робота була організована як на НЗФ, українці були би щасливі, каже Володимир Куцін. Саме у команді партії «За майбутнє», запевняє перший номер обласного списку, зібралися ефективні менеджери і фахівці. Сегодня Верховная Рада рассматривает бюджет, потому что бюджет состоит из двух частей, из расходной и доходной. Где взять доходную часть? Это мы с вами ее наполняем, платя налоги. Должна работать экономика, должны работать предприятия, прежде всего. Должны создаваться, я не говорю, льготные условия для какого-то конкретно, для бизнеса в целом. Прямий обов'язок тих, хто йде до влади – створити умови для гідного життя людей. Тож серед пріоритетів – якісні медицина та освіта, вирішення екологічних проблем. Зокрема, мають намір протягом 5 років закрити всі звалища і побудувати сучасні заводи з переробки побутових відходів.